З 15 липня поліція Луганської області посилить режим несення служби. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник управління превентивної діяльності Нацполіції Луганщини Денис Зайцев. За його словами, близько 3000 правоохоронців Луганської області цілодобово нестимуть службу під час проведення виборів, зокрема на виборчих дільницях. Про кількість порушень виборчого законодавства розповів помічник начальника Роман Ткачов. У такому режимі правоохоронці будуть працювати до оголошення результатів виборів. Додатково в нас створений ситуаційний центр, який щодобово здійснює збір інформації, яка надходить від громадян, від громадської мережі «Опора», з якою ми плідно контактуємо. Будуть створені додаткові мобільні і резервні групи з представників кінологічної служби, з представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій та групи вибухотехніків. До органів та підрозділів Національної поліції надійшло 113 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. За 5 фактами органами Національної поліції розпочаті кримінальні провадження. У 9 випадках відносно осіб, винних у порушеннях виборчого законодавства, складені протоколи про адміністративні відповідальність.